У 16:30 учасники турніру вишикувались на футбольному полі. У першому матчі зустрілися команди «Вставай, сонце-1» та «Вставай, сонце-3». Гра тривала близько 15 хвилин. З рахунком 8-2 виграла команда «Вставай, сонце-3». Ми виграли, тому що в нас сильніший склад. Учасники нашої команди – футболісти з досвідом, які грають на різних турнірах тернопільського і обласного рівня, тому так. Суперник зіграний, суперник ловив нас на помилках. В свій захист скажу тільки, що дуже спекотно і не вистачало сил. Організатор змагань, співак, музикант Андрій Підлужний розповів про мету, яка об'єднала артистів, рестораторів, блогерів, журналістів. Донести до суспільства таку проблемну ситуацію, як вікно життя, яке лише за 8 років вперше в Тернополі малесеньку дитинку принесли, дали їй шанс до життя. Ми хочемо, щоб таких відділів було значно більше. І наш турнір присвячений саме цій проблематиці. У нас унікальна команда, тому що фактично аналогів такої музичної команди є в Києві. Ну, це збірна артистів, ніби української естради, а от так, щоб місто мало свій якийсь творчий потенціал, я от такого не пригадую. І, зокрема, у нас музикантів і творчих таких людей 67 чоловік. Учасники турніру зіграють 16 матчів. Солодкий приз для переможця турніру – торт у вигляді сонця. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.